Час вістей на каналі ТТБ. У студії Марія Котенко. Чим відзначився цей день, дивіться далі. Голова облдержадміністрації Валентин Хоп'ян взяв участь у відкритті Центру адміністративних послуг у Заліщиках. Цьогоріч на Тернопільщині в усіх категоріях господарств ранні зернові та зернобобові належить обмолотити на площі 307 тисяч гектарів. Заступник начальника департаменту Державної автоінспекції Міністерства внутрішніх справ України Володимир Резніков провів прийом громадян в Тернопільській області. Технологічний розрив аміачного проводу або людський фактор – це можливі причини аварії на концерні «Стерол». Серед версій – порушення правил експлуатації обладнання, у тому числі утримання його у неналежному стані, недбалість обслуговуючого персоналу, порушення правил безпеки, у тому числі при проведенні ремонтних робіт. На місці аварії побував голова Донецької облдержадміністрації Андрій Шишацький. Наразі, запевнив він, небезпеки для населення немає. Докладніше у сюжеті. Наслідки аварії на концерні «Стерол» ліквідовано. Переконатися у цьому на місце трагедії прибув голова Донецької облдержадміністрації Андрій Шишацький. На момент нещасного випадку на заводі знаходилося близько 100 осіб. Після аварії була увімкнена сирена сповіщення населення, але її практично ніхто не чув. Утім, наразі ніякої небезпеки для населення немає. Витікання аміаку припинено. Аварія в повному об'ємі ліквідована. Поводов для паники нет, угрозы населению нет. Санстанция произвела замеры и продолжает мониторинг окружающей среды. У результаті події п'ятеро працівників підприємства загинуло, ще 21 людина була госпіталізована з ознаками отруєння аміаком. За фактом аварії розпочато кримінальне провадження. Санкція проти порушників передбачає до 8 років позбавлення волі. У 2010 році обслідування цього аміакопроводу було проведено, була проведена дефектоскопія, була проведені гідравлічні іспитання, є відповідні акти про те, що вона повністю ще пригодна і повинна витримати ті необхідні нагрузки. Вона розраховано на 25 кг на сантиметр, а там робоче давлення 15 кг. Тому, ну, я ж говорю, комісія дасть своє заключення. До ліквідації наслідків вибуху залучили Держслужбу з надзвичайних ситуацій та газорятувальну службу. В період проведення аварії складностей не виникало ніяких, тому що автоматика стерола працює достатньо чітко, і вона сама відсекла трубопровод, по якому проходило істечення. Стан більшості госпіталізованих середньої тяжкості, кажуть у лікарні. Восьмеро постраждалих від вибуху аміаку були перевезені на лікування до Донецька. На даний момент один пацієнт транспортований в ДОК ТМУ санітарним транспортом. Готуються ще 4 чоловіка на перевод. І в реанімації планується 3 пацієнтів, з них один тяжкий, який не підлежить транспортуванню. І 2 пацієнти середньої тяжкості. Нагадаємо, 6 серпня у Горлівці на території заводу з виробництва аміаку концерну «Стерол» відбулася розгерметизація труби з рідким аміаком з подальшим викидом аміаку у повітря. У Кабміні пообіцяли компенсацію постраждалим та сім'ям загиблих. Від імені уряду висловлюю глибокі співчуття сім'ям загиблих і постраждалих працівників. Одразу запевняю, що уряд надасть їм всю необхідну допомогу, матеріальне лікування тощо. Аварія засвідчила, наскільки більшу уваги і зусиль потребують питання безпеки на наших, на жаль, застарілих виробництвах. Українська дефлімпійська збірна повернулася з Болгарії, де наші спортсмени з вадами слуху брали участь у 22-х літніх дефлімпійських іграх і показали відмінний результат – 88 медалей, з яких 21 золота. Результат унікальний для наших спортсменів. Вибороти стільки нагород їм вдалося вперше. Найкраще виступили легкоатлети, плавці та дзюдоїсти. У Борисполі спортсменів зустрічали урядовці, політики, спортивні чиновники та журналісти. Справжні герої.
Українська дефлімпійська збірна повернулася з Софії з відмінним результатом. 22-гі літні дефлімпійські ігри в Софії для українських спортсменів стали найуспішнішими за всю історію участі. Наша команда виборола рекордні 88 медалей, з яких 21 золота, 30 срібних та 37 бронзових. У підсумку друге місце в загальнокомандному заліку кращою виявилася лише збірна Росії. Наші дефлімпійці, наші паралімпійці традиційно показують одні з лучших результатів в світі. Конечно, это общая работа системы, это выделяемые и деньги государством, спортивными клубами на финансирование. Плюс у нас есть серьезные региональные программы во многих регионах. И у нас очень хорошие результаты в дефлимпийских играх. В сравнении с 2009 годом правительство страны выделило на подготовку наших дефлимпийцев 20. Во-первых, суммарно 24,5 миллиона, что на 6 миллионов гривен больше, нежели предыдущие. Ну, результат, видимо, сказался. За словами віце-прем'єра України Олександра Вілкула, урядом прийнято рішення про виплату державних винагород чемпіонам та призерам 22-х літніх дефлімпійських ігор та їх тренерам. Правительство прийняло рішення, обладателям золотої медалі будуть виплачені вознаграждение по 800 тысяч, серебряные 550 тысяч, бронзовые 380 тысяч. Также будут серьезно поощрены все тренеры наших серьезных выдающихся спортсменов. Літні дефлімпійські ігри проходили з 25 липня по 4 серпня 2013 року в столиці Болгарії Софії. У змаганнях брали участь майже 4 тисячі спортсменів з вадами слуху із 90 країн світу. Честь України відстоювали 191 спортсмен у 16 видах спорту. Найкраще виступила команда легкоатлетів. Вона завоювала 18 медалей. Та плавців. У них 17 нагород. Злети на зустріч виклику. Саме під таким гаслом в Україні стартує загальноєвропейський чемпіонат з баскетболу серед юнаків. Протягом 11 днів у Київському палаці спорту змагатимуться 16 найсильніших команд із різних держав. Більше знає Любов Задорожна. Поки що тут усе лише будується. Проте вже 8 серпня обидва майданчики головної спортивної арени держави прийматимуть юних баскетболістів із 16 країн Європи. Нет сомнений, что уже через несколько лет те ребята, которые играют за свои юношеские сборные, будут звездами профессиональных клубов, будут звездами своих национальных, олимпийских и спортивных сборных. Но они всегда будут вспоминать, как они играли в 16 лет на Украине, как они играли на наших площадках. И я уверен, что после того, как они вернутся домой, они будут говорить о высоком уровне проведения чемпіонату в Україні. Першими за найпрестижніший баскетбольний трофей змагатимуться наші земляки. Суперником стане команда Латвії. Згодом українці спробують подолати Італію та Хорватію 9 і 10 серпня. Загалом протягом 11 днів відбудуться 72 матчі. Юнацький чемпіонат – лише початок. За 2 роки Україна зустрічатиме професійну лігу. Я уверен, що цей чемпіонат юношей буде кращий чемпіонат в цій категорії, коли-либо проводимий в Европе, и это даст нам, как говорится, первую уверенность в том, что Евробаскет 15 пройдет тоже, станет одним из лучших чемпионатов Европы, когда-либо проводимый в Европе. Юнацький чемпіонат у першу чергу справа гуманітарна, зауважують можновладці. Отож, підготували подарункові абонементи для соціально незахищених дітлахів. Более 5000 ребят, от якраз таким, для которых найбільше важно это увидеть, для которых наиболее важно понять, что спорт – это в первую очередь позитивные эмоции, посетят наш чемпионат. Для Євробаскету року 2015-го держава вже будує 9 тренувальних баз. Координаційний комітет із підготовки та проведення заходу очолив президент України Віктор Янукович. Секретарем став віце-прем'єр Олександр Вілкул. У Заліщицькому районі відкрили центр адміністративних послуг. Це вже 10-й такий центр в області. Аналогічні установи діятимуть у кожному районі Тернопільщини, запевнив керівник краю Валентин Хоптян.
Послуги, які до цього часу надавали виконавчі органи влади, відтепер з меншою затратою часу можна буде отримати в адміністративних центрах. Такі установи утворюють відповідно до ініціатив президента України. Вони сприятимуть оперативному вирішенню питань, з якими до влади звертаються жителі краю. Це також один із кроків боротьби з корупцією, зауважив голова облдержадміністрації Валентин Хоптян. Якщо раніше людині треба було бігати по всіх організаціях, а їх дуже багато в кожному районі, в кожному місті, то вони тут приходять і тут ці послуги будуть надаватися в одному місці. Хочу сказати, що це європейський підхід до надання адмінпослуг. І знову ж таки, тут є можливість контролювати якість робіт, людське відношення до наших людей, чиновників. Ну і знову ж таки, я хотів би сказати, що це в якійсь мірі і боротьба із поборами. У центрах адміністративних послуг консультують громадян, надають дозвільні документи, допомагають практично. Тут можна купити залізничні та авіаквитки, зареєструвати підприємницьку діяльність, оформити допомогу на дитину. Центри адміністративних послуг успішно працюють у Борщові, Шумську, Чорткові, Бережанах, Тернополі. Там уже надали краянам до 2000 послуг. На таких теренах, невеличких містах Заліщиках, на теренах такого невеликого району, як Заліщицький, повинна бути дружня співпраця і розуміння місцевої влади і цього невеличкого бізнесу, який сьогодні є таки на теренах нашої Заліщанщини. І хочу вам сказати, що буквально за ці кілька місяців воно все змінилося. Ми розуміємо, що сьогодні і десь треба допомогти і місту, і району, і справі оцих захисту і знедолених, і бідних. Звичайно, це повинно бути, як кажуть, дуже виважено, дуже гарно і по взаємозгоді сторін, щоб ми залишалися як бізнес і влада партнерами і друзями. Практика засвідчує, діяльність адміністративних центрів впливає на співпрацю влади та громади. Цьогоріч на Тернопільщині в усіх категоріях господарств ранні зернові та зернобобові належить обмолотити на площі 307 тисяч гектарів, з них майже дві третини або майже 195 тисяч гектарів у сільгоспідприємствах краю. У ці по-справжньому жнивні гарячі дні найвищі темпи збирання. Щодоби в середньому від урожаю зернових звільняють 16-18 тисяч гектарів поля. Високопродуктивно в комплексі працюють механізатори району високої культури землеробства Підволошиського, що входить до числа так званих районів 100-тисячників, тобто вклад яких в загальнообласний коровай найвагоміший. На сьогодні тут вже обмолотили більше половини хлібного лану. Товариство агрофірма «Медобори» – перша зустріч з жниварями на 30-гектарній площі, де закінчують обмолот ячменю. Жнива добре йдуть. Раненько ставимо комбайна, оглянули ТО-огляд, раз-раз, сюди-туди зробили, і все. І цілий день обід приїхав, пообідали, знову йо-і до темної зірки. І так, яка чудні на перегонки. На цій площі господарства, а це 88 гектарів ячменю, сьогодні, можна сказати, головний фронт робіт на жнива. Цьогорічні жнива, вони є непрості, тому що збирати приходиться в таких умовах, що озима пшениця, частина була підсіяна, її сьогодні не годен молотити, ще вона зелена. От, на сьогоднішній день ми фактично зібрали всю озиму пшеницю, крім тієї, що осталась підсіяна. Сьогодні тут на цьому полі працюють 6 комбайнів, які проводять обмолот ярого ячменю. От. Урожайність, можна сказати, непогана, десь в пределах 45, і може й буде більше трошки центнерів з гектара. Цей рік взагалі був специфічний, починаючи від весни. Весна була капризна, після того було трохи посухи. От. І хоча на сьогодні жнива важкі, але ми радуємося тим, що є урожай непоганий в господарстві. Комбайнів у нас небагато, всього наших працює 5, 2 залучених з Одеської області. Хлопці працюють всі, я хочу сказати, дуже гарно і мають великі намолоти. Сьогодні на сьогоднішній день вже всі підходять під рубіж 7 тисяч центнерів зерна. Думаю, що вони ще до кінця жнив намолотять більше. При потребі використовувати і нічний час? Ми вночі, з вечора, коли закінчуємо роботу, молотимо до тих пір, доки дає можливість, щоб не виносилось зерно на землю.
Тобто поки роса не впаде, так? Так, поки не впаде роса, часом молотимо і до 10-ї, і часом до пів 12-ї години, якщо є можливість. Якраз сьогодні та ситуація, коли говорять, кожен день рік годує. Оце якраз та ситуація. Ми от на полях даного господарства, ну повірте, сьогодні в районі в цілому, по цілому районі, жнива йдуть не меншими темпами, ніж в даному господарстві. Я з ранніх зернових склену, а в районі його посіяно 16 900 гектарів, це без грешки кукурудзи. На сьогоднішній день зібрано біля 8 тисяч гектарів. Це, будемо так говорити, біля 50%. А так як в районі працюють більше 50 комбайнів, то от навіть як ми от виїхали на поле, говоримо з вами, то рахуйте, кожна година це 40-45 гектарів вилітає обмолоту. Приємно, знаєте, погода гарна, люди працюють від душі. Не хочу забігати наперед, але цей рік, надіюся, що ми не буде менше вали, як 150 тисяч. Плану у працівників Державтоінспекції щодо розкриття правопорушень не існує, повідомив на прес-конференції заступник начальника департаменту Державтоінспекції Володимир Резніков. Він розповів, з чим до нього зверталися люди у зборові на прийомі громадян, і оцінив роботу тернопільського підрозділу. Показники, зі слів Володимира Резнікова, позитивні. Загальна кількість порівняно з аналогічним періодом ДТП з постраждалими у них зменшується. Порівняно з аналогічним періодом минулого року зменшується кількість загиблих в цих автопригодах. Є незначне зростання по кількості потерпілих, але там є певні причини і умови, в тому числі, які мають так званий сезонний характер. Аналітика керівництвом проводиться з цього питання. Я знаю, що здійснюється відпрацювання регіонів, враховуючи, вони аналізують вже безпосередньо ті райони, де зростає з того чи іншого, по тій чи іншій причині зростає кількість аварійності. Вони відпрацьовують ці райони саме для того, щоб зменшити або повпливати на те, щоб громадяни не вчиняли правопорушень, саме порушень правил дорожнього руху та не допускали ДТП. Сьогодні на дорогах встановлюють приладдя для автоматичної фіксації. Щоб знизити рівень впливу людського фактора, фотографуватимуть правопорушення. Бо людина – це є слабке місце. Я маю на увазі людина, співробітник міліції, який може помилитися, який може погодитись і не притягати водія за порушення правил дорожнього руху. Цій людині можна погрожувати, так? Можна на нього тиснути. Тобто це слабке місце в ланцюжку. Закон, порушник, відповідальність. Тому я прагну, щоб була фотофіксація порушень правил дорожнього руху. ДТП часто трапляються через стан доріг. За рік склали 16 тисяч протоколів. Такі недоліки, які виявляються співробітниками ДАІ, вони сприймаються об'єктивно і, саме головне, реалізуються владою на місцях на рівні обласної державної адміністрації, на рівні міських адміністрацій. В окремих регіонах це, можливо, пов'язано з відсутністю належного фінансування, менше уваги привертають. Але всі ми їздимо по дорогам і бачимо, да, що якщо зараз ми на дороги державного значення уваги більше приділяємо, да, ремонтуємо їх, можливо, є можливість проїхати. Є регіони, є, тому що дороги місцевого значення, ті, які ще потребують значних витрат на елементарне подолання ямковості. Це так само є. У зборові на прийом громадян прийшли 11 чоловік. Порушували проблему паркування. Дехто звернувся, щоб зменшити швидкість руху транспорту у їх населених пунктах. Завдяки сучасним комунікаціям до обласної державної адміністрації поменшало звернень громадян. Ще одна причина – багато питань вирішують на місцях, повідомив заступник голови, керівник апарату облдержадміністрації Юрій Желіховський. В першу чергу започатковані губернатором Валентином Томовичем Хаптіном прямі гарячі телефонні лінії, які дають можливість без особистого прийому чи безпосередніх звернень на телефон дозвонитись, взяти. Ми беремо на контроль ці звернення і вони оперативно працюють. Це перше. Друге, урядова гаряча телефонна лінія працює активно. І
започаткований доступ до публічної інформації, закон, який прийнятий президентом України, і діалог з країною. Оце всі три, чотири складових, які сьогодні розділили між собою функції звернення громадян. Тому я можу назвати цифру. Ну, приблизно 800 звернень за цей рік до нас звернулось людей. Безпосередньо до обласної державної адміністрації. Ну, 900 було на звернень на гарячу телефонну лінію урядову. Понад 130 звернень – це було діалог з країною, президентська форма спілкування. І доступ до публічної інформації, ну, в три дні один запит. І в цілому, якщо назвати, то до органів виконавчої влади за місяць звертається приблизно до 200-220 звернень у нас є. Його називають палацом графа Струса, адже розташований у Теребовлянському районі всього за якихось 23 кілометри від Тернополя. Давній палац із багатою історією нині стоїть пусткою. Він офіційно не визнаний пам'яткою архітектури. Його хотіли купити іноземці, однак частина будівлі належить місцевій школі-інтернату для дітей із вадами серця. Про історію Струсівського палацу у наступному сюжеті. Ще недавно палацовим парком ходили на шпацер. Тут призначали побачення. Дивлячись на запустілі покинуті приміщення, мимоволі згадуєш легенду, яку розповідають жителі Струсова, про білу графиню, привид якої нібито бродить палацом. Споруду звели магнати Лянскоронські. Правнук доньки Миколи Струся Станіслав Щасний Потоцький, той самий засновник Софіївки в Умані, продав їм Струсів у 1780 році. Той палац побудований з каменю, який був розібраний отам. Чортова дебра є, таке місцина, так називали люди, старожили тут. І на цій місцині був побудований замок Струся. Тоді, після того, як вони купили цю землю, замок був розібраний, ну, практично то вже не був замок. То вже були залишки муру. І вони були чи в замку того, і отой камінь був перевезений сюди, замок був побудований. Палац епохи класицизму двоповерховий і має два фасади. Інкрустовані меблі в стилі Людовіка XV, кришталеві люстри та канделябри заввишки 2 метри з'явилися тут вже за графів Голуховських. Вони часто влаштовували тут бали. По алеї, яка вела до палацу, часто на бричках приїздили запрошені пани і панії. Через довгий, як його називають, теплий коридор, який сполучав кухню і палац, слуги доносили до переповненого столу смачні наїдки. Працювали у панів багато жителів Струсова. Бабуся пані Марії була служницею у панському палаці. Вони брали двох категорій людей, так вона мені розповідала. Одних для того, щоб прислуговували власне в їх кімнатах, а інших для того, щоб вони їм там займалися кіньми, варили їсти, господарськими дворами. Тут дуже було багато полів. Вибирали таких дівчат красивіших, стрункіших, давали їм спеціальну таку уніформу, якщо так можна сказати. І вони доходили до їхніх палат, доносили їм те все, а решта працювали по господарству. Після війни у приміщенні палацу знаходився райком партії, потім житлові приміщення інтернату. Зараз тут складські приміщення. Збереглися до нашого часу Каштанова і Липова алеї, парк. Колись у ньому були доглянуті клумби, літня сцена, сонячний годинник. Поблизу є пам'ятка природи державного значення – сосна австрійська, віком понад 250 років. Цю містину планують включити до туристичного маршруту, який веде до Зарваниці. Проте зараз палац не опалюється, уже багато років без ремонту і невпинно руйнується. Якою буде його подальша доля, поки невідомо. Завершилася акція «Моя дитина найкраща». Переможців визначила громадська організація «Центр розвитку Тернопільщини». Подробиці у сюжеті. Довести, що дитина найкраща, мали б батьки. Такі умови акції. Зокрема, було потрібно описати усі найкращі якості малюка. Участь в акції брали всі охочі жителі Тернопільщини. Акція називається «Моя дитина найкраща». Вона якраз вже підійшла до свого завершення. Сьогодні ми нагороджуємо наших учасників, переможців. Суть акції полягала в тому, щоб батьки розповідали свої любовні відчуття з дітям, скажімо так. Мали можливість батьки, матусі і татусі написати, за що люблять своїх дітей, висловити свої якісь емоції. Діти – це майбутнє, сенс життя, кажуть батьки, які брали участь в акції. Для дітей найголовніше у стосунках з батьками – розуміння. В людях я теж ціную доброту. Я людей люблю не за щось, а за те, що вони є, особливо маму.
Материнська любов безкорислива, каже мама Юлії Наталя. Проте важливо, щоб почуття не були сліпими. Я її люблю, а вона це відчуває. Вона відчуває мою підтримку, вона знає, що я її завжди підтримую в будь-якій ситуації. Напевно, це саме такий основний фактор у вихованні. Заявили на всю Тернопільщину, що їхні діти найкращі – Орест і Оксана Лаб'яки. Вони виховують двох хлопчиків, описувала дітей мама. Батьки люблять своїх дітей не за те, за їхні таланти, а власне тільки за те, що вони є діти їхні. От і все. Я хотів, щоб воно так виглядало. Ну, Оксана, власне, з цим справилася. Батьки переконані, важливо не перемогти в акції, а виховати добру дитину. На цьому я прощаюся з вами. У студії працювала Марія Котенко. На все добре.